Повністю перезавантажити Національне агентство з питань запобігання корупції, закликають юристи та громадські діячі. Декларації чиновників не перевіряють належним чином. Більше того, гучні справи, наприклад, справа Андрія Павелко, просто саботують. Фактично, замість НАЗК працюють активісти-антикорупціонери. Більше у нашому сюжеті. Для уболівальників він голова Федерації футболу України. Крім того, керівник бюджетного комітету Верховної Ради. Андрій Павелко не має навіть власного житла, про що засвідчив у декларації за останній рік. Інформація про статки нардепа у вільному доступі. У депутата фактично немає нічого цінного, крім колекції з 15 коштовних годинників. Після низки гучних розслідувань декларацію Павелка нарешті зацікавилась в НАЗК. Перевірку розпочали ще в травні, однак з подальшим розслідуванням зволікають. Громадські діячі звернули увагу, що по Павелку є 11 порушень протоколів, які НАЗК не передає в інші належачі інстанції. Тут 11, це, можна сказати, рекорд. В діях даної особи було виявлено ознаки також незаконного збагачення, тобто набуття у власність активів, законність набуття яких не підтверджено жодним доказом. Ці обставини мають кваліфікуватися за частиною 3 статті 368.2 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Активісти впевнені, НАЗК не виконує свого головного завдання – запобігання корупції у вищих ешелонах влади. Але викривачі з числа працівників Нацагентства передали документи, що свідчать про приголомшливі результати перевірок не тільки Павелка, а також Євгена Гелера та Олега Рафальського. Високопосадовці приховали мільйони гривень. Ці органи, які повинні були б викривати корупцію, боротися з нею, вони на сьогоднішній день не роблять цього. До депутатів негайно прийняти новий закон і перезавантажити цей орган. Навесні це фото сколихнуло всі соцмережі. Користувачі поширили світлину, на якій падчерка Павелка в салоні люксового авто бавилася кубком Ліги чемпіонів. Сам Павелко навіть не згадав свою цивільну дружину Катерину Чаус у декларації. І не дарма. Журналісти дізналися, подружжя орендує апартаменти за 17 тисяч доларів на місяць у престижному комплексі на Печерську. Народний депутат дарує дружині та її мамі елітні авто. Крім того, в деклараціях Павелка зазначені недостовірні відомості про доходи від продажу майна на суму понад 2 мільйони гривень. Та відсутня інформація про зобов'язання повернути гроші родовід банку 212 мільйонів гривень, яким він незаконно заволодів під час продажу нічного клубу «Опера» в Дніпрі. Отримують одні кошти, а використовують, як ми бачимо, геть інші. Як це 17 тисяч доларів на оренду житла сьогодні використовує така неповажна людина, як голова бюджетного комітету. Вони вже повинні були відреагувати. Звідки такі гроші? Одна із схем облаштування футбольних полів по всій країні. Компанія FFU Production побудувала завод із виробництва штучного покриття для стадіонів, а потім завдяки заздалегідь визначеним тендерам отримала монополію на держзамовлення, звичайно ж, бюджетний кошт. Журналісти провели розслідування і виявили, що лише понад 1 мільйон доларів компанія вивела з бюджету через офшор в Об'єднаних Арабських Еміратах при закупівлі обладнання для свого нового заводу. Питання є до нового голови НАЗК Олександра Мангола. Він літав у складі ФФУ чартерним рейсом на матч Євро-2016 Україна-Німеччина, що коштувало федерації щонайменше 1400 євро. Також виявлено факти величезних витрат на навчання за кордоном пасенка і доньки Мангола. Задекларовані доходи сім'ї Мангола за 3 роки склали лише половину цієї суми. Це свідчить, що подання головою НАЗК Манголом достовірних відомостей у декларації та вказує на факт незаконного збагачення. Ми поставили таких чиновників на місця, щоб вони боролися з корупцією. Замість цього ми бачимо, що такі діячі просто очолили цю корупцію. Ми сьогодні привели приклад тільки трьох у цих суб'єктів декларування, які ось повинні виноситись на це засідання. А таких там вже сотні лежать. Ми просто будемо слідкувати, якщо ці рішення будуть, ми по іншим рішенням також будемо вимагати від НАЗК, щоб вони приймали рішення. Активісти впевнені, через такий підхід НАЗК потрібно негайно перезавантажити, не чекаючи виборів. І просять суспільство стежити за тим, як ведеться перевірка декларацій високопосадовців. Чи справдяться побоювання антикорупціонерів щодо наміру керівництва НАЗК приховати виявлені порушення, стане відомо вже цієї п'ятниці на засіданні членів НАЗК. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці телеканал Інтер.